На півдні Японії вирує потужний тайфун Джалават. Щонайменше 31 людина отримала поранення. Даних про жертв поки що немає. Сила вітру сягає 25 кілометрів за годину. Особливо від урагану постраждала префектура Окінава. Там знеструмлено 188 тисяч домівок. Висота хвиль 12 метрів. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. У регіоні евакуювали понад 4 тисячі осіб. В аеропорту міста Наха через Джалават скасували всі рейси. Метеорологи застерігають про виникнення сувів та радять жителям не виходити на вулицю. У неділю, за прогнозами синоптиків, тайфун досягне головного японського острова Хонсю.